Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож, далі про таке. На Рівненщині триває будівництво реабілітаційного корпусу в одному із госпіталів ветеранів війни. У Березному для споживачів з нового року піднімають тарифи на воду. Уже незабаром жителі Рівненщини почнуть отримувати нову квитанцію за комунальні послуги. Будівництво за рекордні гроші триває. Минулого року Департамент з питань будівництва та архітектури Рівненської ОДА провів тендер на будівництво лікувально-реабілітаційного корпусу для військових вартістю 1,2 мільярда гривень. Цей тендер відразу привернув увагу не лише через рекордну суму, але й через те, що участь у тендері планувала взяти відома польська компанія Mirput SA, але не змогла цього зробити через занадто короткий термін подачі заявки. Нове будівництво планується на вулиці Деражницька, 39 у селищі Клевань, де розташований Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни. Будівництво планують завершити до кінця 2025 року. Сам тендер на будівництво нового корпусу оголосили 22 вересня 2023 року. Спочатку строком подання пропозицій вказали 30 вересня. Таким чином, потенційним учасникам тендеру вартістю 1,2 мільярда гривень дали лише один тиждень на ознайомлення із тендерною документацією і підготовку пакету документів. Після того, як був оголошений переможець, місцева компанія зі статутним капіталом в 100 гривень. Це добре відома на Рівненщині Модена, яка виграла в нашій області чимало тендерів. До перебігу будівництва практично відразу після оголошення результатів торгів виникали претензії зі сторони журналістів. Зокрема, останній скандал виник через зрізання дерев в парку поруч госпіталю за понад мільйон гривень. Але в усіх скандалах представники забудовника відмовчувалися. Тож, цього тижня наші журналісти побували на будівництві та на власні очі побачили, як триває будівництво. Будівництво триває. Ще восени 2023 року в одному з госпіталів ветеранів війни на Рівненщині розпочали зводити новий корпус для реабілітації. Кошти на будівництво виділили з державного і обласного бюджетів. Були проведені тендер на визначення підрядника. Згідно проведеного тендеру, загальна вартість договору на виконання безпосередньо будівельних робіт становила 1 мільярд 251 мільйон. В 2023 році були виділені кошти, основна частина – це з державного бюджету, це фонд ліквідації наслідків збройної агресії, це порядка 100 мільйонів, і 100 тисяч було виділено з обласного бюджету. Як зазначає начальник медичного закладу Андрій Бурачик, в цьому корпусі будуть впроваджувати нові методи лікування та реабілітації пацієнтів. Війна в Україні продовжується, на жаль, поранених все більше і більше, тому в цьому корпусі ми будемо надавати допомогу в плані лікування та реабілітації саме пацієнтам, які отримали важкі черепно-мозкові та спінальні травми. З науковцями ми будемо запроваджувати тут нові методи лікування спінальної травми, це, зокрема, інвазивна та неінвазивна стимуляція спинного мозку. Також передбачена лабораторія стовбурових клітин, де будуть використовуватись новітні технології. Нині над зведенням нового корпусу працює більше півсотні будівельників. На даний момент 53 чоловіка працює. Це працівників, плюс інженерні працівники, плюс механізатори. Протирадіаційне укриття передбачено тут, іменно що в цій от першій секції, воно там на 455 місць. От інклюзивність повністю забезпечена. Ну це пандусами, ліфтами. Тут 7 ліфтів у нас передбачено. Усі роботи планують завершити в 2025 році. Ми надіємося, що до кінця поточного року вже буде зведена будівля, проведено опорядження цієї будівлі, влаштовано покрівлю. Ну і на 2025 рік ми надіємося, що цей об'єкт буде завершений і введений в експлуатацію. У серпні 2022 року, через півроку після повномасштабного вторгнення Росії, президент Володимир Зеленський підписав закон, який вводить мораторій на підвищення комунальних тарифів на час воєнного стану та на півроку після його завершення. І ось з нового року в Березному місцевий водоканал вирішив порушити цей мораторій та підвищити тариф на воду. Такі зміни неабияк обурили місцевих жителів. Воно й не дивно. Ми звикли, що тарифи не зростають. Але
Тариф на холодну воду в Україні не змінювався від грудня 2021 року. За цей час вже декілька разів зростала вартість електроенергії. І хоч через мораторій електроенергія для фізичних осіб не зростала, юридичні особи, якими є водоканали, змушені сплачувати за підвищеними тарифами. Експерти кажуть, що близько 30% тарифів водоканалу – це вартість електрики, а водоканали є одними з найбільших її споживачів. Тож, якщо питання підняття тарифів не буде вирішено найближчим часом, водоканали не матимуть достатньо коштів, щоб сплачувати за електроенергію або купувати реагенти. Тож, чи справді здорожчання тарифів в Березному пов'язане з проблемами з електроенергією та чи суперечить рішення про зростання тарифу існуючому мораторію? У матеріалі Софії Капінос. З 1 січня 2024 року на території громади здорожчують тарифи за водопостачання та водовідведення. Оголошення із таким змістом нещодавно з'явилися на вулицях міста Березне. У них йдеться про те, що тепер вартість цих послуг для усіх користувачів становитиме близько 72 гривень за метр кубічний води. Відтак, дехто з березнівчан почав висловлювати своє невдоволення у соціальних мережах. Місцеві жителі переконані, це рішення певною мірою може суперечити закону. Піднімати тариф під час воєнного стану не є доцільним. Це дно. Постановою Кабміну номер 502 рекомендовано надавачам послуг централізованого водопостачання для населення не збільшувати тарифи. Всі знають ваші бла-бла-бла, чим ви мотивуєте. Більшість з місцевих жителів, думку авторки допису, розділяють. Мовляв, через війну нині підіймати вартість тарифів не на часі. Звісно, що ні. А щося пенсіонерка 2,5 тисячі пенсії, за що його? Поплатити, вже немає нічого тобі на життя. Зараз війна йде, які тарифи мають підніматися? Нічого не має підніматися. Я думаю, що зараз такий час важкий, що, мабуть, що не потрібно. Бо так важко, ну, не всі можуть сплатити. Інші ж кажуть, що це цілком виправдано. Ну, звичайно, що не хоче, щоб їх підвищували, це однозначно. Якась причина, мабуть, в цьому є, скоріше всього. Я думаю, зараз і так всім тяжко, але це ж приймали рішення депутати наші, я думаю, що вони якесь обґрунтування по-любому є. Як пояснює економістка КП «Березне водоканал» Тетяна Середня, нові тарифи затвердили ще до оголошення на території України військового стану. Втім, тоді ж, після 24 лютого, поставили це питання на паузу через зрозумілі усім обставини. Тепер, каже, змушені до нього повернутись. Раніше було 21 гривня куб води і 32 гривні 77 копійок куб каналізації. Зараз 26,06 вода і 45,77 каналізація. У зв'язку з підвищенням тарифів, у зв'язку з підвищенням цін на електроенергію, цін на паливно-мастильні матеріали. Ми дали свої пропозиції, а відповідно вони вже зробили свої висновки і доречно було піднімати тариф із-за того, навіть що міська рада не буде нас фінансувати стосовно того, що вона мала б відшкодовувати різницю в тарифах. А остаточне рішення про підвищення тарифів за водопостачання та водовідведення на території Березного підтримали депутати на крайньому засіданні виконкому у грудні 2023 року. За словами міського голови Руслана Пилипчука, якщо раніше різницю в тарифах вони відшкодовували з місцевого бюджету, то тепер зробити цього не можуть. У зв'язку з тим, що до війни ще в нас був, слава Богу, був трошки інший бюджет, були в нас кошти, ми могли допомагати комунальним підприємствам у їхній життєдіяльності. Но в зв'язку з війною бюджет Березнівської міської ради став менше на 120 мільйонів. Це і освітянська субвенція дуже зменшилася дотація вирівнювання, те, що йде з державного бюджету. Відповідно, зараз ми не можемо надати таку певну фінансову підтримку нашим підприємствам, щоб зменшити навантаження на їх. Відповідно, вони мають йти на такі навіть не то, що мають, вони для того, щоб вижити, тому що вони мають утримувати під свій персонал, вони мають оплачувати за те, що піднімають електроенергію, мають збільшувати вартість цих послуг. Руслан Полипчук додає, рішення ухвалене в рамках чинного законодавства. Ніхто нічого не порушував. В зв'язку із законом про мораторій на збільшення вартості житлово-комунальних послуг, який підписав президент у 2022 році, даний закон обумовлює тільки вартість послуги щодо постачання тепла та транспортування природного газу для побутових споживачів. Щодо води, водовідведення, водопостачання, вивезення твердих побутових відходів, квартплата, це не має таких ніяких заперечень. Органи місцевого самоврядування можуть підвищувати, це їхнє право.
Варто зауважити, що такі зміни розповсюджуються не лише на жителів багатоквартирних будинків, а на усі категорії користувачів. Від січня 2024 року українці отримують новий платіж у квитанціях про сплату за комунальні послуги. Жителі багатоквартирних будинків, які користуються газом, матимуть витрати, призначені для технічного обслуговування газових труб у межах під'їзду та квартири. Вартість технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж будуть різними для різних облгазів. І складатиме, за словами чиновників, 25-65 гривень на місяць. Конкретну вартість для кожного будинку визначатиме кожен облгаз окремо. Після встановлення ціни ОСББ чи власник будинку повинні укласти відповідний стандартний договір або з місцевим оператором ГРМ, або з іншою установою, яка стежитиме за технічним станом труб. Гроші, які українці платитимуть за третьою платіжкою за газ, йтимуть на технічне обслуговування. Один раз на рік – візуальний огляд газопроводів. Один раз на 6 місяців – перевірка на герметичні з'єднань. Один раз на 3 роки – перевірка герметичності під тиском. Один раз на рік – перевірка запірних пристроїв, автоматики, вентиляції, сигналізації. Таке офіційне пояснення. Детальніше про третю платіжку та яка сума буде в ній для нашої області, з'ясовували наші журналісти. Сюрприз від газовиків. Починаючи з січня, жителі Рівненщини отримуватимуть нові квитанції. Рахунок виставлять за обслуговування газових мереж. Це означає, що люди отримуватимуть вже не дві, а одразу три платіжки за газ. Як зазначають газовики, споживачі сплачуватимуть за цілий комплекс наданих послуг. Роботи по огляду газопроводів, наявності фарбування та кріплення газопроводів, також наявності футлярів через проходження через зовнішні та внутрішні конструкції будинку, перевірка на герметичність, перевірка на спрацювання сигналізаторів загазованості. Також, якщо будуть витоки газу, ми їх усуваємо. Перевірка на щільність. Працездатність запірних пристроїв також, змащення, очищення від корозії. Платити за це доведеться усім без винятку. Разом із тим, зазначається, що обирати обслуговуючу компанію можна самостійно. Головне, щоб організація мала усі необхідні дозволи. Згідно постанови НКРЕКП, всі співвласники багатоквартирних будинків, балансоутримувачі, повинні надіслати заявку до оператора ГРМ про приєднання до договору. Якщо заявка не оформлена, то вони автоматично приєднуються до договору. Тобто всі повинні укласти договір на технічне обслуговування. Оплачувати утримання внутрішньобудинкових мереж потрібно буде раз на кілька років і вже за фактом виконаних робіт. Оплата буде здійснюватися або балансоутримувачем одним платежем за згодою всіх співвласників, або окремими платежами, окремими рахунками кожного мешканця будинку. Ця оплата буде здійснюватися один раз на 3 роки. Після виконання робіт вже. Скільки складатиме вартість обслуговування та як часто здійснюватимуться перевірки мереж, наразі невідомо. Відповідні прайс-листи та графіки оператори газорозподільних мереж формуватимуть після укладання договорів. Обіцяють, що цю інформацію оприлюднять на сайтах філій. А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group, і далі ми поговоримо про таке. У Рівному безкоштовно роздавали памперси, чай та борошно. Хлопці з Рівного грають не лише на музичних інструментах. Підкуп виборців чи допомога нужденним? Чергова хвиля благодійності від народного депутата України Дмитра Соломчука і чергова хвиля хейту на його адресу. Все тому, що після роздачі гречки та муки, яку той влаштовував минулого року, новий рік Дмитро Соломчук розпочав із чаю та підгузків. Чи можна вважати такі дії народного депутата прямим підкупом виборців? Питання, на яке кожен має відповісти сам. Але вже не вперше Дмитро Соломчук роздає крупи та насіння. Починав з акції «Врожай перемоги», коли усі охочі могли отримати з його приймальні насіння городини. Згодом були скляні банки та кришки для консервації овочів на зиму. Потім роздавали гречку та борошно. І от тепер підгузки. Усі ці акції Дмитро Соломчук активно пояснює бажанням допомогти людям в складний час. Мовляв, це жодним чином не пов'язано з виборами, адже ні строків, ні самих виборів не оголошено. І його пояснення виглядають логічно. Та от тільки враження від цих акцій трохи інші. Про чергову порцію щедрості від народного депутата у сюжеті Ірини Грабчак. По
Ірпені Валентина – переселенка з Ірпеня. Жінка разом із родиною двічі тікала із-під обстрілів та втратила свою домівку. Наразі вона із своєю донькою та маленькою внучкою проживає в одному із гуртожитків Рівного. Сьогодні жінка завітала до центру рівнян, аби отримати допомогу – підгузки для малечі. Звісно, це ж допомога яка, вони ж дорогі, як. І мука пригодиться, бліни напіку. Це для внучки моєї. Усе. І буду пекти що-небудь. Може, пальчики, якщо вийде. Акцію для підтримки батьків організував народний депутат України Дмитро Соломчуків. Отримати допомогу можуть багатодітні, внутрішньопереміщені та малозабезпечені родини. Окрім підгузків, у центрі рівнян незахищеним верствам населення роздають ще й муку та чай. Я взяв чай, бо сказала, що дуже смачний, і візьму трошки мукички. Це я бачу, вона не вікшого сорту, звичайно, знаю, такий делікатес особливо не приготовиш, але можна хліб спекти, можна рибку піджарити, можна котлетку піджарити. І в господарстві воно завжди все пригодиться, те, що маю. Я взяла чайок, але я дуже задоволена, бо раніше ми брали в тому році, був пакет з курочкою, пасочка, це було перед пасочкою, ще там було щось, і брав чоловік муку, і брав гречку. Ця в мене пенсія 2700, то вижити дуже важко. То я дякую. Подібні акції тут проводяться не вперше, розповідають активісти. Допомагають незахищеним верствам населення ще й з 2014 року. І зупинятись на цьому не збираються. Чай, тому що зараз мінусова температура, такий дуже холодно. І для того, щоб зігрітися і стимулювати, певно, що імунітет, тут дуже гарний склад цьому чаї. Тут є чебрець, мати мачуха, лимонник, яснотка. Тобто для того, щоб наші постійні відвідувачі говорять, що навіть він дуже корисний не тільки для імунітету, а й для стабілізації тиску. А чому памперси? Тому що памперси – це досить таки дороговартісний продукт і дуже необхідний. Світлана Дзенік додає, акція триватиме до тих пір, поки товар буде в наявності, адже попит на підгузки дуже великий. За дні акції до центру рівнян за допомогою звернули вже близько 300 сімей. Щоб отримати допомогу, необхідно при собі мати лише документ, який підтвердить вашу особу та свідоцтво про народження вашої дитини. Для того, аби запалювати слухачів, не завжди потрібні і музичні інструменти. Це на своєму прикладі довело четверо рівненських школярів. Від літа 2023 року вони влаштовують яскраві драм-шоу у різних локаціях міста та публікують відео у соцмережах. Наша знімальна група побувала на репетиції у гурту та вивідала, у чому секрет їхньої артистичності, плани на майбутнє та що спонукало хлопців до того, аби з головою поринути у світ музики. Ця четвірка досить юних і водночас надзвичайно талановитих хлопців своєю грою без перебільшення можуть закачати будь-якого дорослого. Що вони й роблять, виступаючи наживо та завантажуючи відео в соцмережі ось уже півроку. Як розповідають самі хлопці, їм подобається запалювати публіку. Окрім того, отримують задоволення від самого процесу. А на те, аби почати грати на ударних, їх надихнув кумир. Я дивився Артема Пивоварова, як він заряджає на барабанах, грає там. То я захотів барабанити. Для хлопців це не просто дитяче захоплення, а справа життя. Кажуть, продовжуватимуть цим займатись і подорослішавши, адже мріють стати відомими музикантами. Аби досягти мети, докладають багато зусиль та витрачають на покращення навичок ледь не увесь свій вільний час. Мені подобаються барабани і гітара. Мені, як я приходжу сюди, то я зразу заряджаюся і лупашу на барабанах. Я хочу популярно стати з моїм братом Давідом. Я хочу, щоб багато людей було. І щоб я заряджав. Об'єднав хлопців у гурт, який нині влаштовує драйвове драм-шоу, викладач Тарас Мозоль. Розповідає, вперше подібний музичний виступ, де замість інструментів використовують відра та інші підручні засоби, він побачив, будучи за кордоном. І вже тоді вирішив, що неодмінно це повторить і в Україні. Втілити задумане в життя йому вдалося улітку. Коли було тепло, ми грали на вулиці, щось пробували збирати для ЗСУ. Правда, дуже швидко похолодало і на цьому все закінчилось. Надіємося, що на наступне літо буде
все супер. Тарас Мозоль додає, на створення цього шоу його надихнули самі хлопці. А зараз, коли гурт вже сформувався, на репетиціях вони пропонують додавати до треків чимало цікавих елементів. І більшість з цих ідей беруться до уваги. Вони прийшли один раз, другий раз. Я побачив одразу їхній потенціал. Це був просто, це було щось неймовірне. Таких учнів ще в мене не було. І все, з того часу почали помаленьку підтягувати ще інші учні їхнього віку, і от вони в одній команді дуже кльово себе показують. Тому це щось переростає помаленьку, ще дуже, зараз скажімо так, поступово, враховуючи зараз час наш. Але я вірю, що буде щось цікавіше. Наразі саме в драм-шоу участь бере четверо хлопців, а їхні репетиції проходять у маленькому приміщенні. Однак, як зазначає засновник гурту та викладач, це тільки початок. В майбутньому хочуть залучати до себе ще більше і більше людей, аби шоу виглядало видовищніше та яскравіше. Саме тому до себе запрошують усіх охочих. Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе. Все буде Україна.